В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Під стінами міської ради стались сутички між захисниками собак та тими, хто проти безпритульних тварин на вулицях. Заклик долучитися до демонтажу з'явився у соціальній мережі на сторінці Світлани Таранової. В повідомленні йшлося, що співробітник комунального підприємства «Центр захисту тварин» через тиск з боку захисників собак мало не вчинив самогубство. Ми були на похоронах. Ми були на похованні, підійшов до мене Діма Куліков і каже, допоможи мені, будь ласка. Я кажу, в чому проблема, Діма? Він сказав, я вже не можу. Ну, ти знаєш, ким працює Діма, так? Водій автомобіля підбирає трупи собак. Він підійшов до мене і сказав, що він вже не витримує, що той прес, який на нього оказує ШУСТ і компанія, коли вони публікують його фотографії з надписом «Вбивця», вже доводить до крайнощів. Він до цього вже лежав з нервовим зривом у лікарні. Захисників собак, які вимагають звільнення директора комунального підприємства Олександра Голобродського, інша точка зору. Я вважаю, що це все глупості. Я вважаю, що все це нісенітниця. Мені дуже шкода людину, але вибачте, пред'являти такі претензії, що довели, де людина. Коли людині погано, людині викликають психолога, людина звертається до лікарні. Його близькі знаходяться з ним. Чим ми довели? Підтримати Дмитра Кулікова прийшли ветерани АТО. Ми це так не лишимо. Ми будемо боротися юридично в рамках закону, а будемо вирішувати це питання до логічного завершення. Безстрокова акція захисників собак зареєстрована в усіх необхідних установах. Правопорядок захищала поліція. Намети вціліли, а от плакати на них – ні. Давай, давай, пішли. То щодо законності знаходження їх, так вони законно тут стоять. Вони зарані повідомляли, скільки їх приблизно кількість буде, від до стількох. Сутичок не було, ніхто не постраждав. Можливо, там якісь намагання штовхани не було, але відразу відреагували патрульні поліцейські і припинили. Працівники поліції запропонували захисникам собак на ніч прибрати намети. Ті сказали, поки директора Центру захисту тварин Олександра Голобродського не звільнять, вони нікуди з цього місця не підуть. Олександр Гордієнко, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Учасники та ветерани АТО, які приходили до наметового містечка захисників собак, що під міською радою, продовжили акцію протесту та знесли паркан на території, який будь-ім-то належить Лідії ШУСТ. За фактом же, місцеві жителі говорять, що ніколи не бачили господаря. Местные жители жалуются. Это общественная территория. Помогите, давайте, помогите нам убрать его. Сейчас приедет следователь, естественно, оперативная группа. Помогите нам забор убрать. Все, закон не закон. Незаконно, все документы. Сейчас там народный шоу выполнивать. Взагалі це повинна була зробити наша влада. І давно. Ну де ж вони? Де закони і справедливість? Ось це не можна, це неправильно. І паркану тут не повинно бути. І будівництва також. І на цьому у мене все. Я слово передаю студії «Нового дня» та своїй колезі Ірині Федоровській. І прощаюся з вами. Зустрінемось у цій студії рівно за півгодини о 8:00.